10 років у ЮНЕСКО відзначили 10-м рекордом. Майстри Петриківського розпису вбрали у блакитні кольори шкільні автобуси. Під руку творців потрапив навіть трактор-рекордсмен. Як петриківці виборювали статус об'єкта світової спадщини і що він їм дав? Наша Петриківка маленька, невеличка, але я скажу, що велику силу має по Петриківському розпису. Петриківка – це є візитка нашої України. І пан Микола знає, про що говорить. Петриківським розписом займається більше як півстоліття. Та у світі про нього дізналися лише 10 років тому, коли розпис увійшов у список ЮНЕСКО. Це історичні кадри з того самого засідання асамблеї, де 120 країн вирішували, чи надавати розпису статус об'єкта світової спадщини. Ми не те, що плакали, це були такі сльози, дійсно, ми плакали, ми раділи. І що було саме цікаво, бо ті експерти, з ким ми до цього спілкувалися, десь в перервах, говорили, розказували про Україну, то вони разом з нами піднялися зі своїх місць і раділи тій події. Наталія Коваленко виступала від української делегації. Говорить, із внесенням до списку ЮНЕСКО Петриківський розпис та майстри, які ним володіють, отримали нове дихання. Це потужний поштовх нашим майстрам до їхньої творчості. Бо вони зрозуміли, що те мистецтво, яке вони зберігають, яке володіють, воно потрібне у всьому світі. Нас запрошують на виставки, на фестивалі, на ярмарки. Таким чином про нас пізнає світ. А ще Петриківський розпис знають у всьому світі як мистецтво, яке б'є рекорди. У 2012-му майстри створили найдовший Петриківський розпис на бетонній стіні. Потім у нас були, до речі, дуже креативні рекорди. У нас був наймасовіший боді-арт Петриківським розписом, наймасовіший майстер-клас Петриківського розпису, була найдовша стрічка з Петриківського розпису. Пан Микола брав участь у кожному з рекордів. Говорить, відтоді минуло 10 років, і майстри готові встановлювати черговий 10-й рекорд. Цього року творці розмалювали у Петриківку шкільні автобуси. Це ми зробили за 12 днів. Розписали ми всього-навсього 11 автобусів і один трактор. Розписали у Петриківку навіть трактор. Ім'я кермувальника прописано на дверях – дід Іван. Всі автобуси рисували і кажуть, а ми дід Іван виганяє свій трактор. Ну я вигнав, не розрисували. Я їм довіряю, наші художники петриківські там вата хорошо рисують. За кермом цього трактора пан Іван більше 60 років. Поле не шкода виганяти чого, того, що він робить хліб, заробляємо, значить, хліб. А хліб куди? Кормить страну. Вже шкода буде тільки одну, що не сьогодні, завтра я буду йти вже на пенсію в обшити. А передавати кому його? Нема кому. Нема кому. Молоді не хочуть, не вміють і вовши не хочуть. Поки пан Іван бідкається, Петриківка здобуває ще один рекорд. Ми нарахували 11 автобусів. 11 автобусів, і от щойно під'їхав трактор, розписаний Петриківським розписом. Місія саме цього місця, саме цього селища Петриківка – нести те, чого більше ніде в світі немає. Є тільки тут, і нехай сюди приїжджають всі люди, захоплюються і надихаються. Жителі Петриківки кажуть, спершу українські захисники здобудуть перемогу на полі бою, а далі вже за майстрами нові рекорди і нові звершення. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ярослав Засоба. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.